В Миколаєві невідомі підірвали банк. Південний відділення української фінустанови розташоване на першому поверсі житлового будинку. Тож о другій ночі десятки людей здригнулись від потужного вибуху. Ну, взрыв був дуже сильний, тому що вікна вишибало по всьому дому практично. Не по всьому, ну, перша половина дому, в общем-то, все. Вибуховою хвилею у квартирах потрощило шибки. Лише дивом ніхто з пожильців не постраждав. Двери, получается, вот эти два окна вылетели. Ну и повредили вот эти два окна, их нету. И там сзади входная дверь балкона. Придется за свой счет это все вставлять, как бы никто ж не будет это делать. Вибухівку підклали під двері банку. Наразі правоохоронці встановлюють, що саме рвонуло. У поліції відкидають версію пограбування, адже в самому приміщенні нічого не зникло. Похоже на хуліганство, на какой-то акт запугивания, устрашения. Сами подумайте, с целью ограбления таким способом не заходит в банк. За фактом умисного знищення і пошкодження майна порушили карне провадження. Максимальне покарання за це до 3 років позбавлення волі.